Ньоба зараз з нами на прямому зв'язку. Сергій Берс, представник Національного корпусу, який зараз перебуває біля Верховної Ради. Сергію, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбулося щойно? Чи є постраждалі серед ваших активістів і з чого все розпочалося? Ну, давайте по порядку. Розпочалося все з того, що активісти намагалися пронести на територію парку намети. Зіткнулися з немотивованою агресією поліції, яка почала їх відбирати. Зав'язалась сутичка, один намет вдалося пронести. Після цього ще кілька було сутичок з поліцією. Після було невелике затища, буквально там півгодини, після чого почалася масова зачистка. Поліція почала, не розбираючись, гамселити всіх підряд, заливати газом. Орієнтовно в районі 50 чоловік, ми поки що ще не закінчили підраховувати, затримані вже. Десятки людей з розбитими головами, залиті газом. Тобто, таке враження, що ми повернулися в 2012 рік. А Сергій, розкажіть, будь ласка, чому ви взагалі туди прийшли? Яка була ваша позиція і яка була ваша мета? Національний корпус займає позицію, що цей варіант закону про землю, який Верховна Рада сьогодні голосувала чи мала проголосувати, я, на жаль, трохи відстав від подій, він є категорично неприйнятним, і ми вийшли разом з аграріями підтримати їх і висловити слово протесту проти цього закону. З огляду на те, що сьогодні відбулося вже під Верховною Радою, які на ваші подальші плани? Чи збираєтеся ви залишатися там і що будете робити? Наразі ми підраховуємо людей, визначаємо, хто затриманий, яка їм необхідна допомога, допомагаємо нашим пораненим. І зараз будемо приймати рішення стосовно наших подальших дій, поки що ми перегруповуємося. Сергію, а от щодо цього намету, як я зрозуміла, то його встановлювали, щоб люди там чергували під парламентом деякий час, чи для чого це було? Так, і чергували, і банально зігрітися, тому що на вулиці хоч і плюсова температура, але все одно стояти довго холодно. Тобто ви планували цю акцію як не одноденну чи декількаденну? Ми не ставили перед собою обмеження в часі. Наразі будемо вносити корективи і розуміти, що робити далі.